Всім привіт! Сьогодні буду вирізати рибалку із фанери для своєї доньки. Зробив отакі шаблони на листках А4. Шаблони викладу в своєму телеграм-каналі. Заходьте та підписуйтесь. Зараз обводимо фломастером шаблон на фанерці і вирізаємо лобзиком. Поїхали! Вийшов отакий косяк риб. Зараз буду переводити їх на фанерку і вирізати. Беру фанерку товщиною 4 мм. І перевожу рибок на фанерку. Зараз покажу як. Виклав рибок на фанерку. Ось. А тепер, що я буду робити? Беру фломастер дитячий і отак по контуру обвожу. І вийде рівний контур рибки. Поїхали. Обвів рибку. Прибираємо, показую, що вийшло. Ось. І так всі наші шаблончики обводимо. На фанерці вийшло ось таке стадо риб. Тепер беремо лобзик і вирізаємо. Міняю в лобзиковому столі своєму, у мене саморобний, як видно, пилку для криволінійного різа. Ось вона тонша, ніж для чистого різа. Тому міняю для криволінійного, неї буде легше випилювати. Помощник тут прийшов. Кс-кс-кс.
Підрівнюємо нашу рибку. Чухраємо. Так. Так. Поїхали. Угу. Далеко заїдеш з такою розеткою. Вийшли такі от рибки. Зараз сверлимо отвори посередині в кожній рибці. Візьму гвіздки, з яких буду робити крючечки, щоб чіплятися потім за них. Поміряю діаметр, підберу сверло, сверлимо дірки посередині в рибках, ставимо сюди гвіздочки, загинаємо в крючечки. Буде готовий косяк риб. Залишиться зробити лише вудку. Взяв 6 гвіздків і затупив їх. Ось, тупий він. Щоб дитина не поранилась.
поставив на шуруповерт зенки. Зенкую отвори в рибках для того, щоб заховати шапки цвяхів туди. Отак. Рибки з крючечками вже. Ось. Крючечки. Вони не випадуть самі по собі. Ось, не випадають вони. Ну, а коли в озеро їх запускаєте, то крючечки нормально стоять, чіпляєшся за них. Не витягуєш. Все, рибки готові. Можна їх ще покрити лаком за бажанням. Я буду покривати. Зараз підемо робити вудку. Дякую за перегляд, дивіться інші мої відео, ставте вподобайки, не забувайте підписуватися на канал, адже цим ви мені допоможете досягнути моєї мети в 1000 підписників до кінця місяця. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, ставте дзвіночки. Дякую, до побачення. Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry.